Вихованка дитячого будинку Хмельницької обласної ради Валентина Кшевецька долучилася до акції вперше. Ми тут замальовуємо адреси акаунтів Інстаграма, Телеграма і там всяких таких, яких продають наркотики, які люди придбають. І ми хочемо за здоровий спосіб життя і не хочемо, щоб кожен вживав наркотики. В акції виявили бажання взяти участь 5 вихованців дитбудинку, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи дитячого будинку Хмельницької обласної ради Людмила Мельничук. До нас якби звертаються з проханням, що чи якась акція, чи челендж, то обов'язково наші діти залучаються до акції. А так як діти знаходяться в дитячому будинку Хмельницької обласної ради, тобто ми розуміємо, що це діти з числа незахищених категорій, то обов'язково ми маємо залучати, щоб діти бачили, що є негативним у суспільстві, що є шкідливо для їхнього здоров'я. Членкиня міжнародної антинаркотичної організації Анна Стеценко вживала алкоголь з 13 років. Пройшла 6-місячний курс реабілітації. В організації залишилася волонтером, додає жінка. Займаюся волонтерською діяльністю, закращую наркосайти, тому що я розумію, що це доступно, і в мене росте зараз наразі син, і це відбувається швидко, і з кожним роком стає наркотики все доступніше і доступніше взяти на кожному шагу, і це реально дуже страшно. Сьогодні проводимо акцію по зафарбованню наркосайтів, присвячену Міжнародному дню боротьби з вживанням наркотичних речовин та прекурсорів. Долучаємо вище професійне училище, ювенальну поліцію, районне управління поліції, більш, скажімо, дітей долучаємо до цього, щоб вони знали, що це, і з цим ми боролись. Проблема на сьогоднішній день дійсно актуальна, тому що за посиланням цих надписів можливо придбати наркотики. На стіні написи, за допомогою яких можна придбати наркотики, зафарбовували у південно-західному мікрорайоні міста, говорить прес-секретарка Хмельницького районного відділу поліції Людмила Берестовська. Ми ходимо одним із районів міста Хмельницького, а саме в районі Львівського шосе, та знаходимо надписи, які містять посилання на певні акаунти, де продають наркотичні засоби, та замальовуємо їх. За словами Людмили Берестовської, з початку року у Хмельницькому відкрито 107 кримінальних справ, пов'язаних з наркотиками, 50 з яких розкрито. Матеріали справи направлені до суду. Михайло Жило, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.